Євгене, ось така, такий анонс від Олексія Данілова. Чого нам чекати? Це просто ну необхідно говорити так для підтримки, чи це обіцянка певна дійсно якоїсь масштабнішої, серйознішої програми? Я думаю, високопосадовці такого рівня, як там керівники Міноборони, Генерального штабу, ГУРа чи РНБО, вони не кажуть просто надійливі слова. Зазвичай вони кажуть самі погані прогнози для того, щоб потім ніхто не пищав, що не предупреждали. А в даному випадку то озвучено, я думаю, цілком реалістичні плани. Тому що ми вже бачимо, що воно прилітає, і очевидно, воно буде більше прилітати. А якщо ж нас підтримують наші союзники, то буде і ще далі прилітати. Я думаю, що для Росії все саме цікаве і приємне тільки починається. Пане Євгене, але ось з тактичної точки зору, навіщо звучить таке попередження? Ну, хай би, ну, тому що в теорії, давайте розберемося, хто може здійснювати це? Це можуть як реалізовувати? Безпілотники, якась дуже далекобійна артилерія або насамси чи атакамси, яких у нас, атакамси, так, яких поки що немає, але які, можливо, от після американського вояжу Зеленського, можливо, опиняться, але поки їх немає, і ще анонсувати нема чого. А це можуть робити партизани, якщо йдеться про тимчасово окуповані українські території. Це можуть робити спецпризначенці. Або це може відбуватися просто в російському суспільстві, якийсь хаотичний процес, який ну, нам не підконтрольний, нами не керований, але він на нашу користь відбувається, тому що там свої нелади і там є кому підпалювати торгові центри або шинні заводи десь далеко у глибинці. Чому Данілов це анонсує? Анонсує, тому що, на щастя, органи безпеки нашого противника нічого не спроможні цьому протиставити, але їхнім частинам ППО і подібним структурам зараз дуже багато мороки. Тому вони не будуть знати, де буде удар, якого об'єму буде удар, якого характеру буде удар. Хай бігає, знаєте, як воно в тому бивасі. Що мені подобається, як оце воно горить, палає, люди суетяться. Хай от бігається на собаки, суетяться, щось таскають там ППО. От, наприклад, там Кримський міст. Вони зараз, мабуть, очікують знову, що буде якийсь удар, але думаю, що зараз вже там буде безпілотник, тому що вже заходи безпеки там не дозволяють нам повторити те, що було. Я думаю, можемо повторити і з Кримським мостом. У мене щось таке перечуття, що все одно щось буде дуже бавовняно-веселе. І це важливий ну, маркер для мирного населення, для військовослужбовців. Тобто теж треба розуміти, що удари по нашій цивільній інфраструктурі не будуть неоплаченими, і ми в будь-якому випадку будемо робити відповідь ворогам.